Тихо, не удачь камеру. Добрий день. Як каже Олександр Петрович, не цей, не як вес треба було збрашувати. Так, колеги, доброго дня. Доброго дня. Добрий. Давно не бачились. У нас, значить, ну, по-перше, хочу привітати вас всіх з прийдешніми святами. Побажати в новому році гарної, плідної, консолідованої роботи на благо нашої області, в першу чергу. Ви знаєте, що Ігор Анатолійович за власним бажанням, скажімо так, полишив цю роботу. Ми йому подякуємо за плідну роботу. Я скажу, відверто кажучи, я йому дуже вдячний за те, що свого часу прийняли мене в колектив, як молодого, на той момент ще не фахівця своїх справ, але вже набрався досвіду, і підтримали в моїй роботі. Відповідно, колеги, хочу в цей значущий день для України, День Соборності, День Злуки нашої держави, 100 років назад якраз це відбулося. Хочу, щоб ваш колектив об'єднався коло нового керівника, от, і ви робили свою роботу так же плідно, так же сконсолідовано, так же результативно, як це відбувалося протягом всіх років. Вже відбувся конкурс, приймали участь три претендента на цю посаду. І по результатам тестування, голосування було визначено переможця. Є розпорядження голови обласної державної адміністрації, відповідно до статей таких-то, таких-то, 31, 35, 39, призначити Брикульського Максима Володимировича на посаду директора департаменту екології та природних ресурсів Полтавської обласної державної адміністрації, як такого, що пройшов за конкурсом, постійно з посадовим окладом, згідно зі штатним розписом 22 січня 2019 року, з випробувальним терміном 1 місяць. Підстава, заява, копія. Уже Максим Володимирович пройшов перевірку, спецперевірку по всім напрямкам. Є погодження з Міністерства екології. Відповідно до всіх процедур вони витримані і в законний шлях призначено нового керівника. Що хочу побажати? Побажати хочу, щоб цей молодий колектив, який молодий і чарівний, що більшість гендерна рівність витримується чітко, я думаю, вона навіть балансує з іншими департаментами, от, ну, щоб працювали на результат, як я вже говорив, і я думаю, що воно буде досягнуто. Ви знаєте свої завдання, ви знаєте нові закони, які приймаються зараз і по Міністерству екології, в Кабміні, Верховною Радою. Ми знаємо, що у нас спрямування зараз йде на більш проєвропейські, скажімо так, роботу в екологічній безпеці нашої держави. Тому дійсно новацій дуже багато. Постійно треба навчатися, навчатися і навчатися. Я впевнений в тому, що воно у вас все це вийде і буде, в принципі, результат. Отже, коротенько в мене все. Якщо до мене є запитання в колективу, я готовий вислухати. Якщо ні, Максим Володимирович, будь ласка, пару слів і приступайте. Одну хвилиночку, у мене буде запитання до вас. Ви, будь ласка, я був присутній на цій комісії, я не побачив диплома в вищій освіті фаха. Погано, що ви не побачили, мабуть, його немає просто. Фахової вищої освіти, от, напевно, немає. Тоді... Тому що в вимогах до конкурсної комісії, вимогах, ну я не голова конкурсної комісії, я не можу вам коментувати, я являюся профільним заступником. Просто ви сказали, що немає, немає диплома, в мене теж немає диплома про вищу освіту. Роман Іванович, коротке слово, щоб нікому не мішати. Ні, у общественності одно слово. Слухайте, і все. Слухайте, друже, я вас дуже поважаю як, можливо, фахівця в якийсь напрямок. Якщо у вас до мене є конкретні запитання, ми зараз будемо поговорити. На фоні колективу одне запитання, буквально два слова. Я думаю, що ви в состоянии ответить в такий значущий день. Скажіть, пожалуйста, мені, як общественности і так далі. Очень коротко. Значить, по какой причине ви перед колективом или перед руководителями відділів, з якою метою чи по якій причині ви скриваєте, що людина, яка у вас пройшла там всі розпорядження і так далі, тому подобне, не відповідає вимогам і порушуєте Конституцію і законодавство про державну службу, стаття така, як ви називаєте, в тому, що це конкурсний відбір обжалован в суді, і Конституція і закон говорять, що все приостанавливається, ніяке дійство не діляється. Колективу відповідаю, значить, є розпорядження голови обласної державної адміністрації, на підставі якого працюють всі департаменти обласної державної адміністрації.
Васильович, будь ласка. Тобто ви вважаєте, що голова адміністрації вище, ніж закон? Ні, так? Я вважаю, що є розпорядження голови державної адміністрації. Тобто воно вище, ніж закон? Почекай. Не треба робити таких заяв в таких різких. Чого різкі? В суді жодної заяви, верніше, суда немає жодної довідки про те, що відкрита якась справа, про те, що десь взято якось до розгляду. От немає. Інтернет ніхто не дивиться в обладнання? Інтернет, якщо ви зараз подивитеся інтернет, то вибачте мене, ну, дуже багато і про всіх нас там написано. Там у вас да. Ціла значить, армія немає в відділу кадрів в Нацдержслужбі жодного заперечення щодо результатів конкурсу. Отже, я вам дякую. Він попередив вас. Дайте поспілкуватися з колективом. Дякую. Можна, так? Да? Доброго дня, шановні земляки. Тільки що ми були на представленні нового директора департаменту екології Полтавської обласної державної адміністрації. Представляю його заступник головка Товстий. І на моє питання, чи є людина, яку представляє на Товстий на директора департаменту, вища повна освіта, магістр, відповідь – немає. Це така буде екологія. Всім добре відомий один із малопопулярних таких видів спорту, як наперстки. Оце наперстки потихеньку із виконавчої влади перебазувалися у структурні свої підрозділи. Оце ж, як сказав Роман, ми були на представленні посади. На представленні персони директором департаменту екології і природних ресурсів, то можемо собі уявити, просто уявити ми можемо собі, що чекає область в такий значущий день, день злуки і соборності України, 100 років пройшло. Це ми й доплили з молодими руководителями. Значить, крім того, що людина повністю не відповідає вимогам, які самі розроблені головою державної адміністрації. Він у нього проходить через всі розпорядження, проходить через усі ті самі перевірки і так далі, тому подобне. От. І по цьому поводу, можна сказати, що відповідь на персочне, то ми не бачили ніякої заяви. Конкурсанти подали заяву в адміністративний окружний суд Полтавської області і так далі. Справа буде розглядатися. Конституція і закон про державну службу говорять, що все зупиняється до моменту оспорення результатів. Але нічого у нас не вийшло. Нам розказують, це не я, це голова адміністрації, а я це не я, це я поки вчуся, навчився. Це така справа. Будемо дивитися, які будуть дерева і трава, після них буде рости. Це все. Перекуримо, Роман Іванович. Значить, як сказав Роман, тільки що ми вийшли з представлення громадянина директором департаменту екології облдержадміністрації Полтавської області. Значить, всім добре відомий, майже забутий такий вид спорту, як наперстки. Нічого не можна було від заступника губернатора Товстого Романа Івановича, всьому колективу департаменту екології і нам, як громадськості, побачить яркий такий яскравий приклад, яскравий приклад отакої гри в наперстки. Колега Роман запитує про освіту, чи має він повну вищу освіту згідно ваших вимог, які губернатор вам дав. Немає. Відповідь – немає. Отакий бульдозер. Дави людей по черепам, по людям їдуть. А куди їдуть? Їдуть же ж до онуків, в глибини земель, у траву, у дерева і так далі. Значить, на моє питання, чи для чого, з якою метою ви порушуєте, йдете на відкритий конфлікт з законодавством, з таким як закон про державну службу та Конституція України, коли закони говорять, що якщо оспорюються результати конкурсу,
одним із конкурсантів. До моменту вирішення в суді ніхто ніякого руху не робить. Відповідь на персичне, не знаю, в мене немає, в мене на столі немає такої бумаги, ніде, в кадрах ми не отримали. Але там є процедура, і людина сповістила адміністрацію письмово на другий день після подачі у окружний адміністративний суд свого судового позову. Оце така справа. Так що повинні очікувати ми від таких дій, оце землячество Решетіловське, значить, ми повинні очікувати, що під таким питанням, чи ростиме трава, чи ростимуть дерева, чи річки туди пливуть, куди вони течуть. Де з'явиться новий смітник? Де з'явиться новий смітник, де горизонти надр будуть засмічуватись там і забруднюватись там і так далі, тому подобне. От і привели, пожалуйста. На четвертому курсі людина кинула якийсь міліцейський там, ну я не знаю. Немає слів. Далі, мабуть, буде. Я буду прав так сказати, що далі буде. Я хочу доповнити до цього. Вчора був в онкодиспансері обласному. То я вжахнувся. В відділенні пухлин мозку і горла. Людей вже нікуди класти. Вони лежать на топчанах на коридорі. Ви уявляєте, що твориться зараз і що буде взагалі з такими керівниками, що буде відбуватись надалі. Що ж робити з нашими дітьми і онуками? Людина на конкурсі, на моє питання, ви ж знаєте, куди ви йдете? Що ви йдете керівником департаменту екології, да. А що для вас або взагалі, чи знаєте ви, що таке, що означає слово екологія? Людина не відповіла. Я говорю, ви знаєте, що таке, ну, елементарне, що таке екологічна мережа? Ні, не знаю. Ну, це кошмар, це я не знаю, куди ми так далі допливемо.